Жінкам приготуватись, але не всім. Кабмін оновив порядок постановки на військовий облік. Утім, вимога обов'язково прийти до військкомату є лише до медикинь та фармацевток. Це, по суті, було і в попередній редакції постанови. Не те, що лікарі, але й медсестри теж стояли на військовому обліку, і вони були військовозобов'язаними, але разом з тим на них не покладали жодних обов'язків, наприклад, там по проходженню військових зборів, як для чоловіків, по інших заходах там медичної перевірки, огляду і так далі. В даному випадку їх фактично прирівнюють до чоловіків військовозобов'язаних. Тобто можуть в подальшому і мобілізувати. Утім, навіть ця норма діятиме не одразу. До 26-го року навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку. І на сьогодні ті жінки, які перебувають на передньому краї, а це близько 5 тисяч жінок, вони всі там знаходяться за їхньою згодою. Списки жінок медичних професій до військкоматів подаватиме навчальний заклад. За 2 місяці до випуску студенткам видаватимуть тимчасове посвідчення військовозобов'язаної, яке діятиме 30 днів. Упродовж тижня після отримання цього документу жінки мають з'явитися до центрів комплектування, пройти медкомісію. І лише після визначення придатності їх ставлять або не ставлять на облік. Якщо жінка не працює, але має диплом, звертається до військкомату сама. Якщо працює роботодавець. Роботодавці повинні подати, от в першу чергу це аптеки, ми так розуміємо, відповідні фармацевтичні компанії, подати відповідно перелік всіх жінок, які в них працюють і мають відповідну освіту. Лікарні, ну лікарні і так вони дають, там навіть стоматологічні кабінети. Якщо вони мають відповідні медичні ліцензії, медичну освіту, то в першу чергу відповідальність, звичайно, буде на роботодавця. Окрім правил обліку жінок, є ще кілька новацій. Буде створено електронний єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А дані про місце проживання до військкомату в майбутньому можна буде передати через Дію. Поки що цей функціонал ще не працює. На облік братимуть від 16 років, але є нюанс. До кінця поточного року підлітку має виповнитися 17. Ще одна новація. На роботу візьмуть лише з військовим квитком. Ця норма діяла і дотепер, утім, за новим порядком працедавець має звірити дані. Якщо, наприклад, особа переїхала зі Львова до Києва працювати, зареєстрована у Львові, але ж фактично проживає в Києві, оскільки роботодавець і робота знаходиться в Києві, але не стоїть на військовому обліку в Києві. В даному випадку роботодавець має повідомити центр комплектування про такий випадок і відповідно сприяти тому, щоб його працівник став на військовий облік. Нові правила дозволяють раз на рік навідуватися додому до військовозобов'язаних для звіряння даних. Вестимуть військовий облік і за кордоном. Дипломатичні відомства будуть сприяти поверненню військовозобов'язаних в Україну під час мобілізації. Утім, що саме це означає, в документі не розписано. Що в даному випадку має робити консул? Чи він має просто розмовляти з тими людьми? Чи він має брати від них якісь розписки? Чи він має їх доставляти до України? Ну, знову ж таки, будь-які його дії в межах цього сприяння можна буде визнавати незаконними, оскільки порядком не передбачено, які саме дії він має вжити. А слово «сприяння» – це просто узагальнююче слово, яке не несе жодного нормативного правового змісту. Повістки через Дію не приходитимуть. Не мають юридичної сили виклики через СМС, телефонні дзвінки чи через родичів. Утім, оповіщення можуть вручати в громадських місцях. За неявку до військкомату – штраф від майже 3,5 до 5 тисяч гривень. Повістка не дорівнює мобілізація. Частіше за все викликають для уточнення даних. Сама ж загальна мобілізація, яка триває в Україні із 24 лютого, проходить в спокійному режимі, так говорять в Міноборони. Тобто потреби в масштабному, масовому призову всіх і вся поки немає. Яка буде необхідність у певних спеціальностях, тих і будуть брати. Наприклад, артилерісти, я не знаю, або там гранатометники. Тобто все визначає ситуація на фронті. Якщо наше командування буде бачити, що нам не вистачає цих людей, будуть їх добирати. Тобто, ще раз, це не повально, там, що треба набирати будь-якою ціною там, певну кількість людей, там, не знаю, мільйон, 2 мільйони. В цьому ж полягає європейські стандарти натівські не кількістю, а якістю.
Та і тих, кого мобілізують, спочатку вчать не менше місяця. Немає необхідності одразу, знаєте, як біля метро забрали і одразу там вивезли в Бахмут. Всі ж розуміють, що це одразу людина помирає і толку від його смерті жодної. Да? Є, наприклад, зараз необхідність в людях, які можуть керувати важкою технікою. Зараз же під важка техніка, треба їх підготувати, перепідготувати. Тобто ось на це буде зараз такий акцент. Є і такі українці, які мають право на відстрочення від армії. І наприкінці минулого року перелік розширили. Тож бронь можуть отримати працівники державних і місцевих органів влади, а також підприємств та установ, які виконують мобілізаційне завдання, виробляють товари чи надають послуги, необхідні для потреб ЗСУ, або є критично важливими для економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Заброньованих може бути не більше 40% штату. І така відстрочка діє півроку з можливістю пролонгації ще на 6 місяців. Анна Каменєва, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.